Подільсько-Воскресенський міст столиці допоможуть будувати німецькі фахівці. Сьогодні довгобуд оглянув київський міський голова Віталій Кличко разом з делегацією експертів з Німеччини. За словами столичного мера, Київ не має достатньо бюджетних коштів, аби профінансувати завершені робіт, тому місто намагатиметься знайти інвестора. Якщо всі будуть разом наполегливо працювати, якщо ми знайдемо інвестора та Україна і Німеччина дійдуть згоди в цьому плані, то ми можемо впоратися за 4-5 років. Так само можна розглядати і поступове ведення мосту. І починати потрібно вже зараз. Наше завдання, використовуючи досвід німців, я використовую свої контакти для того, щоб робити Київ як можна швидше, зробити в Києві ті ж самі стандарти життя, як і в Німеччині. У столиці тривають капітальні ремонти доріг. Лише цими вихідними київавтодорівці поклали понад 10 тисяч квадратних метрів асфальту у місті. Процес триває, а де нині проходять роботи та як до можливих вимушених заторів ставляться водії, знає Вадим Ярошенко. На вулиці Саксаганського млявий рух автомобілів. Тут водіям залишили тільки півдороги. Терпимо, головне, щоб зробили дорогу. Ну, плохо, смотри, що робиться. Якщо спішиш куди-то, клієнт спішить куди-то, це все. Ну, то дзвони, мол, опоздай, ремня не буде, або таке інше. То, що роблять ремонт, це, звісно, в перспективі добре, що дороги будуть ровні, нормально будуть їздити. Але пробки, звісно, це плохо. Ну, з іншої сторони, добре, що літом. Багато людей повиїжджало з міста, і, мабуть, це правильно, що літом все-таки роблять дороги. Рухатися трьома смугами замість шести водії змушені через капітальний ремонт дороги від вулиці Симона Петлюри до площі Перемоги. Тут вже зняли верхній шар асфальту та ремонтують нижній. Також оновлюють і суміжні дорожні конструкції. Було в неудовлетворительному стані, напливи, колійність, були просаджені провалені люки. Сьогодні ми робимо частичну заміну люків на проїжджій частині. Ректуємо борт. Частична заміна бортового каменя, там, де він підлежить заміні, з ректовкою. В Київавтодорі кажуть, ремонту потребують близько 80 каналізаційних люків. Під час заміни використовують спеціальний розчин швидкої дії, який триматиме нові люки роками. В раствор додаються спеціальні інгредієнти, щоб раствор швидше схватувався. Щоб в течение пару часов раствор вже схватився. Ну, якщо розгрузочні плити розбиті, ми їх міняємо на нові. Є підкладки під люки, теж міняємо на нові. І виставляємо вже, щоб було по асфальту нормально. Віджила своє і частина зливостоків. Востаннє їх замінювали ще 15 років тому. В деяких стан просто жахливий. Зараз вже монолітний ЛП-1, це монолітний короб, який буде років 15 мінімум служити без ремонту, без нічого. Користуючись літньою гожою дниною та сезоном відпусток серед киян, шляховики проводять ремонти в усіх районах міста. Зокрема, на площі Тараса Шевченка, на вулицях Старановодницькій, архітектора Вербицького, на вулицях Ярославській, на Ярославовому валу та на вулиці Робітничій, а також на проспекті генерала Ватутіна. Вадим Ярошенко, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». Експериментальні бокси. На вулицях Києва з'явилися нові закриті майданчики для сміттєвих контейнерів. Поки що двох типів – залізні та бетонні. На сьогодні комунальники встановили вже близько 70 таких боксів, переважно у центральній частині міста. Зокрема, їх можна побачити на вулиці Богдана Хмельницького та бульварі Тараса Шевченка. Ну а до кінця року планують встановити ще майже 80. Нові майданчики, на відміну від традиційних баків для сміття, мають кілька переваг. Первое – это эстетическое. Не всем приятно видеть мусорные баки, которые стоят вдоль дорог, на газонах и прочее. И такие боксы, они призваны оградить от неприятных впечатлений наших жителей. Вторая цель – это функциональная. Подобные боксы предотвращают разлет отходов в случае там, порыва ветра. Третья цель – это она ограничивает доступ определенных категорий граждан, які також спосібствують загрізненню вокруг. Нова операційна, сімейні палати та індивідуальні пологові зали. Уже до кінця року таке оновлення чекає на акушерське відділення Київського пологового будинку номер 3. Робитимуть усе за європейськими стандартами. За приклад взяли дві спеціалізовані клініки в Європі. На капітальний ремонт акушерського відділення з міського бюджету уже виділено 15 мільйонів гривень.
Цих коштів, на жаль, буде недостатньо в частині обладнання, але в цьому році, я думаю, ми закінчимо ремонтні роботи і в наступному році будемо думати про обладнання, яке потрібно сюди буде поставити. Передбачається створення сучасної операційної, яка забезпечить швидкий доступ в разі необхідності, якщо кровотечу везе швидка медична допомога, чи якась сталася на першому поверсі, провести маніпуляції необхідні для врятування життя матері і дитини. Операційна буде сучасна, вона буде розраховувати мати також післяопераційні палати. Свято для ласунів. Сьогодні відзначають Всесвітній день шоколаду. Започаткували його у Франції 1995 року. Почастувати киян та гостей столиці та дізнатися, за що вони люблять шоколад, вирішила знімальна група СТН. Чорний, білий і молочний – три кольори солодкого смаку. Сьогодні наша знімальна група вирішила пригостити киян та гостей столиці шоколадом і дізнатися про їх вподобання. З давніх давин шоколад був тотемою індіанських племен, делікатесом при дворі королів, а нині щоденна радість мільйонів людей. Ну, я навіть не знаю, чому я люблю шоколад. Просто в дитинство люблю. Мені більше подобається корість шоколаду, коли ви їш. Я чувствую во рту, как будто бы пузырьки взрываются. На кольори смак товариш не всяк. Жіноча половина населення віддає перевагу чорному шоколаду. Пояснюють, завдяки його корисним властивостям, високій концентрації гормону щастя та неабиякому терапевтичному ефекту. Він допомагає там при серцево-судинних захворюваннях. На самом деле все сладкоежки, все просто від молочного і білого, чорний мало хто любить. Ну, чорного не так кушати хочеться, в принципі, як від молочного і білого. І в білому є какао бобов. Які допомагають похудіти. Розповіли нам справжні фани шоколаду, де, на їх думку, виробляють найсмачніші плитки. Так, я люблю шоколад, пробували їх достатньо в різних країнах, але самим вкусним, мені здається, він є в Львові. Львові хороший, і в Італії хороший. Наймолодша фокус-група заради шоколаду була готова на все, навіть поводитися чемно. Тому що я... Коли моя мама добра, вона дозволяє мені ледь не щодня їсти шоколад. Ми таки встигли дізнатися більше про вподобання лосунів. Але шоколад розтанув на сонці швидше за сніг. Тож опитування згорнули з технічних причин. Ольга Киселевич, Дмитро Оліфанов, телеканал «Київ». А от наша Лейла Мамедова не любить шоколад, але точно надає перевагу гострим темам нашого з вами сьогодення. І що буде перчинкою цієї години, маємо змогу запитатися. У Лейли, привіт тобі ще раз. Розкажи, будь ласка, на кого з гостей чекаєш і про що будете говорити? Ось Наталя сьогодні в день запитала, запропонувала мені відзначити День шоколаду. Я сказала, що не люблю шоколад, вона вирішила розповісти це на всю країну. Ну, добре, ну, дійсно це так. Зараз дійсно не про шоколад, а будемо говорити про більш важливі речі. Тому прошу всіх активно, закликаю, телефонувати, спілкуватися. В нашій студії буде людина, яка може говорити на всі теми. Це насправді так, але стосовно саме політичного життя. Валентин Гладких, кандидат філософських наук, політичний експерт. Будь ласка, що, підсумки саміту НАТО обов'язково? Також говоримо про візити, про те, що сьогодні довелося і вдалося реалізувати щодо візиту прем'єр-міністра Канади в нашій країні. Тому не пропустіть. І дуже важливе питання. От бачите, наші всі сьогодні різні ніби теми піднімали, так? Але все стосувалося роботи депутатів, нині діючих. Нашого гостя є така певна навіть інформація важлива, яку розробляла структура, яку він на сьогоднішній день також працює, і в інтернеті можна подивитися, як працюють насправді народні обранці. Будь ласка, про це все поговоримо. У нас буде година для ефіру. Наталечко, тобі дякую, до зустрічі. Дякую, Лейло, за анонс. Ну, а поки гості і Лейла готуються до дискусії у програмі «Столиця», Роман Сагаєв встигне розповісти про найголовніші події спорту. Я з вами прощаюсь до 23-ї години, тоді у новому випуску СТН згадаємо, чим відзначився цей понеділок. До зустрічі. Добрий вечір. На телеканалі «Київ» найцікавіші новини зі світу спорту. Як фанера над Парижем. Збірна Франції з футболу на домашньому Євро програла фінал команді Португалії з рахунком 0-1. Через надто обережну гру обох команд в основний час справа дійшла до екстра-таймів. А на 109-й хвилині долю трофею вирішив влучний постріл із-за меж штрафної Едера. Звитяга у Парижі допомогла Селесау стати вперше в історії чемпіоном Європи. За перемогу піренейців у фіналі Євро вболівали також чемпіони України з футболу. С командой вчера мы сидели и
как-то, ну, больше симпатии были за Португалию, поэтому я даже не знаю, почему так, но... И, ну, я считаю, что им на Евро немножко так, как везло, был фарт какой-то у них, поэтому, можно сказать, это ихняя Евро была. Наверное, так судьба такая была, что они должны были выиграть, потому что, ну, три ничьи в группе, и там хорваты лучше играли, и, ну... Ну, в финале они уже, я считаю, здорово играли на равных с французами. И... Так что, ну, можно сказать, в финале они, можно, заслуженно выиграли. Сьогодні футболісти київського «Динамо» повернулися з Австрії. У Тіролі протягом двох тижнів команда проводила міжсезонні навчально-тренувальні збори. Білосині повністю виконали тренувальну програму, підготовлену тренерським штабом на чолі з Сергієм Рибровим. Та зіграли 6 контрольних зустрічей. У них 5 раз перемогли і один матч завершили в нічию. Різниця забитих та пропущених голів – 17-4. Сергій Рибров переглянув у ділі новачків команди, отримав інформацію щодо їхнього потенціалу і можливостей інших гравців. Важку працю і закладання бази виконано. Попереду новий сезон, який динамівці відкриють 16 липня в Одесі, грою за Суперкубок України 2016 проти Донецького Шахтаря. То, що тренерський штаб пропонував роботу, яку вони запланували, ми старалися виконувати. І ті ігри, які у нас були, ми достаточно, ну, неплохо так и действовали, и взаимодействовали с, ну, с партнерами. Я считаю, что каждый игрок выкладывался на тренировках, в играх, потому что конкуренция есть, и как бы старались все делать то, что говорили. Красиві, яскраві, екіпіровані і просто діамантові. У столиці представили олімпійську форму збірної України. Вона оздоблена спеціальним принтом під назвою «Діамантова Україна». Як вважає автор Андре Тан, цей принт відображає усю багатогранність нашої країни, межі якої переливаються жовто-блакитними кольорами. У колекції – змагальні комплекти і парадні. При її створенні було враховано мінливий клімат Бразилії. Показали новеньку форму українські олімпійці, які доволі впевнено крокували подіумом. Також їх підтримали українські селебритіс. Збірники стверджують, що до Олімпіади готові, а новенька форма піднімає настрій. Для спортсмена дуже важливо комфортно відчувати собі в олімпійському одягу. По-друге, якщо позитивно вони сприймають, всі ці речі підтримують такий позитивний психологічний стан. Комфортне, доволі-таки ярке, позитивне, піднімає настроєння, це важливо, тому що спортсмени просипаються в олімпійській деревні на Олімпіаді, і перше, що вони бачать, це форму, одягають її на себе, тому важливо, щоб вона створювала хороше настроєння. Ну, і чим сподіваємося, що ця форма заряджена на олімпійське золото. В екстрім-парку «Дружби народів» відбувся другий етап чемпіонату Києва з пляжного волейболу серед чоловіків. 40 команд з Києва та області – Чернігова, Черкас, Харкова, Дніпра та Одеси – виявляли найкращих. Учасники фіналу і матчу за бронзу зіграли по 8 поєдинків. У них переможці Максим Булатецький з Черкас та Роман Романенко з Києва програли лише одну партію. Але не у фіналі. Хоча боротьба зі столичною парою Остапенко-Ревенко була запеклою. Перша партія завершилася з рахунком 21-19. У другій показовим став розіграш, коли Булатецькому і Романенку вдалося зрівняти рахунок 11-11. Далі їм вже було нескладно довести матч до перемоги. Бронзу вибороли чинні чемпіони Києва Андрій Левченко і Антон Артемчук, які у двох партіях здолали опір Володимира Борисенка та Ігоря Гуревича. Останній, третій етап чемпіонату відбудеться у серпні. В фіналі вже однозначно була впевнена, що ми повинні перемагати фінал. От. Півфінал Левченко-Артемчук, звичайно, якби, вони молодші, вони більше тренувальні, у них можливості, але, бачите, досвід, мабуть, переміг. У початку сезону, к сожалению, не було такої можливості тренуватися і підготуватися як слід, тому, ну, от і результат такий ми отримали. Зараз ми тренуємося, ми готуємося, ну, в особливості я, тому я думаю, що ми ще більше будемо набирати, і к фіналу ми підійдемо взагалі в своїй кращій формі. Ну що ж, це були всі новини на цю годину. Будьте здорові!